Слухайте, ну він же ще той імперець, і він же хотів відродження ось цього і монархізму, і всього. То яким аршином його мають судити зараз нинішнім, чи тим, яким він дуже прагнув поновити? Насправді треба розуміти, що в цій ситуації, я думаю, треба, знаєте, не за Гіркіна думати, за його майбутнє, а це діагноз для нинішнього стану загалом російської влади. Бо треба усвідомлювати, яку роль виконував Гіркін. Це була контрольована інформаційна опозиція. Тобто я переконаний, що в нього були гарантії, чи з боку ФСБ, чи з боку інших структур, що він може говорити те, що він говорить. І поки Кремль відчував себе достатньо нормально, вони цей проект тримали. Але зараз, особливо після суботнього походу Пригожина на Москву, коли вони побачили, що такої підтримки у Путіна немає, то кожен такий голос, як подає сьогодні Гіркін і інші, а таких розвелося дуже багато, це реальна сьогодні небезпека для Кремля. І тому, можливо, вони і вирішили через кейс Гіркіна зараз показати, що буде зі всіма, хто буде ображати Путіна, що вони називають зараз екстремізмом. Тобто вони образу президента називають екстремізмом. Це саме по собі, це бред повний. Але, знову ж таки, я думаю, що все рівно вони не закриють тим самим якусь внутрішню опозицію, бо Телеграм вони повністю до кінця не контролюють. І зараз вирощується, певна фронта у них всередині. І це відчувається. Тому цією історією з Гіркіним, це лише початок насправді.